торчки всі підбираю. Ні, як покриє сніжок, то я тоді люблю. Файно, так чисто. Доглядач садиби готує обійстя до Різдва. Цю хату привезли із Закарпаття, із села Крайниково. Ремонтую, малюю, крашу, пасу. Ну, так як по господарці. Подивитися на господарку, в хаті побілено, помальовано, долівка змащена. Запалює свічку за різдвяним столом доглядач сусідньої хати – Лемківської. Тут і хліб, і часник на столі, і дідух у кутку. У кожній хаті звичаї тієї етнічної групи, звідки привезли садибу. Гляньте, десь там під столом ланцюг. А чому ніжки стола окутані ланцюгом? Щоб вся та родина, яка збереться за столом цілий рік, трималася ось отак разом. Під тим же столом ми бачимо сокиру. А сокира для чого? На удачу, на міцність, на здоров'я. І намагались ногою торкнутися тої сокири, щоб цілісінький рік бути здоровим. Усі садиби у Шевченківському гаю будуть відкриті для гостей на період різдвяних свят. Там проводитимуть екскурсії та розповідатимуть про традиції святкування. Можна буде оглянути Бойківщину, можна буде оглянути Лемківщину, можна буде оглянути Рівненне Закарпаття, Гуцульщину, Буковину. Ми вирішили, що цього року ми, скажімо, не у всіх об'єктах, але так, щоб у кожному із секторів, які я тільки що порахував, був один або два об'єкти, де буде відтворена оця різдвяна атрибутика. Ці предмети, ці речі, ці, скажімо, наїдки, які створювали, власне, цю різдвяну атмосферу. Ми хочемо таке відтворити трошки гоголівське різдво, яке було в тінях забутих предків у фільмах Парджанова і Миколайчука. І, відповідно, ми кожну хату відкриваємо, ми зараз з вами в хаті, та? Щоб люди не мерзли і могли випити якогось такого гарячого чаю, відповідно, відчути атмосферу, насправді, українського Різдва. Тому що наш слоган цього року – на Різдво до гаю, на Різдво додому. Також на відвідувачів чекатиме виступ вертепів та гуртів. Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.